Усім привіт, друзі! Покажу вам зараз, як користуватися переробленим модернізованим дозиметром Master 1, в якому замінений детектор на альфа-чутливий. Тут з заводу стандартно був встановлений лічильник Geiger Müller SBM20, загорнутий в марлю, заклеєний епоксидкою і намотано в багато шарів свинцевої фольги. Це все заклеєно епоксидкою. От я його відпаяв і запаяв всередину альфа-чутливий детектор SBT9, який бачить альфа-бета-гамма випромінювання. В заводському виконанні цей дозиметр я нікому не раджу купувати, тому що він бачить тільки гамма випромінювання, причому дуже плотного густого потоку, і він абсолютно не бачить 99% всіх радіоактивних предметів, які можна зустріти людини у побуті. Це точна інформація. За 7 років я в цьому впевнився на 100%. Оця цифра точна. 99% всіх побутових джерел випромінювання радіації цей дозиметр Master 1 в заводському виконанні на лічильнику SBM20 не бачить. Він повністю сліпий, тому їх обов'язково потрібно перероблювати, модернізовувати, так як я. От дивіться, він розбирається дуже легко. Ось так от, без ніяких приладів. Тут дві застібки таких, і тут знімається задня кришка, ось на таких защолках дуже легко. І от детектор, який я встановив, замінив. От. Можете прочитати. SBT9 91-го року, 5-го місяця. Новий детектор абсолютно, без виробітки. Ідеальний. От його слюдяне вікно. Сюди він фіксує альфу і бету і гаму. От, а всією своєю площею металевою, це катод, він фіксує бету і гаму. А через це вікно фіксує альфа, бету, гаму. Ну, взагалі воно для альфа-випромінення і бета-випромінювання низьких енергій. Також гамма-випромінювання низьких енергій вже проходить. Сам дозиметр непоганий, хороший. Але з заводу тут встановлений був SBM20, заклеєний, замотаний свинцем. Це дуже погано. Сам прилад добрий. Навіть от КМ-ка, КМ-конденсатори з платиною паладію, 1, 2, 3. Мікросхеми, от бачите, всі з золотом, ножки жовті позолочені. Тобто цей прилад по ціні металолому продається, його здають на метал. Олова також тут добувають з нього багато. От, тут загорнутий в м'який матеріал, щоб лічильник не було вібрації, не тріскався. І ось тут ще спеціально вирізаний такий отвір. Зараз покажу. Закривається, воно так легко защовкується. От отвір, щоб слюдяне вікно було видно. Тому якщо його закрити там маляркою чи скотчем, то альфа-частинки не попадуть всередину і ви їх не зафіксуєте. Давайте покажу, як користуватися. Вимикається дозиметр. Ну, спочатку встановіть батарейки. От я поставив LR43, 4 штуки. Можна ставити LR44, 3 штуки. Дозиметр хоче 4,5 вольта. Якщо буде більше, от зараз 4 батарейки, там 6 вольт, трошки більше, то треба їх розрядити трошки. Вмикаєте дозиметр ось так. Далі обов'язково нажимаєте кнопку «Пуск», щоб обнулити інформаційне сміття з екрану. І от блимає букви СЧ, це означає, що йде щот. І в реальному часі на екрані ви бачите влетівші альфа, бета, гамма частинки в детектор. І це букви СЧ будуть блимати 36 секунд, після чого вони зникнуть. І число зафіксується і зупиниться. Це означає, що цикл вимірювання пройшов. Він перейшов в спящий режим. От бачите, вже 30,
30 гамаквантів летіло. Тут природний фон, навколо нічого немає. Ну, компас тут лежить за півметра Адріанова. Майже від нього не долітає. Ні гамма, ні бета. Запускаємо ще раз. От, зараз батарейки мають 6 вольт, 4 штуки по 1,5 вольта, завищена напруга, і тому дозиметр буде показувати більші покази. Тобто трошки більші покази, це не поміхи, ну, можна і так назвати поміхами. От 20, зараз бачите, 20. Ну, це норма, до 30 мікрорентген в час, тобто до цифри 30 на екрані, або, як ви бачите, 0,2, до 0,3 це норма. Тут написано, що це мікрозіверт в годину, от мікрозіверт в час, дозиметр мастерин, пуск. Ну, якщо не враховувати оцю крапку знизу, це будуть мікрорентгени в годину, кому як зручніше. Якщо враховуєте, вам зручніше не цілі числа, а дроби, ой, кажу дроби, десяті і соті, то можете так користуватися. Тепер давайте покажу, як на альфа-випромінення він реагує. От детектор диму європейський, ось звідси летять альфа-частинки і трошечки гамма. От, запускаємо пуск. Ми знаємо, що до цифри 30 це норма. Підносимо до нашого отвору туди. Ну, дивіться, підносимо ось так. Нічого не відбувається. От. Він тільки гаму, ну, гаму фіксує, до речі. От бачите, давайте подивимось, скільки від неї зафіксує від цього детектора гамми. Перевищення ми бачимо, є декілька разів, але не так вже і багато. Зараз я покажу, скільки там альфа летить. Альфа він зараз зафіксувати не може, от 260. Гамаквантів нарахував. Альфа не може, бо вона не проходить крізь пластик чи крізь пластиковий корпус. Ось тут ми вирізали отвір. І тепер дивіться, скільки, як він реагує на альфу. От я підсуну, дивіться. Сотні імпульсів в секунду. Дивіться, тисячі імпульсів вже зафіксував. Це альфа-частинки все. Давайте ще раз вам це продемонструю, обнуляємо, підношу. Дивіться, 400, 500, 700, 900 тисяч, я не співаю рахувати, тобто мінімум 400 альфа-частинок в секунду влітає в детектор. Ось так сходить з ума дозиметр. Дуже добре, що в ньому немає ефекту зашкалу, тобто ви бачили, дійшла цифра до 999. І він далі не пише ерор, зашкал, все або помилка, а він починає по-новому кругу заміряти. І ви знаєте, якщо було 999, значить вже 1000, пішло знов 100, 200, 300, 400, і ви вже знаєте, що у вас 1100, 1200 частинок влетіло. От дивіться ще раз, з якою швидкістю він реагує на альфа примінення. 700, 800, 1, 2, 3. Я просто фізично не можу встигнути рахувати. Ну, давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, тобто десь 400 альфа-частинок в секунду він фіксує. От. А заводські дозиметри він навіть не побачить такий слабкий детектор диму, навіть якщо ось так пересунути. Тому обов'язково треба переробляти ці дозиметри, щоб він добре бачив альфа-випромінювання. І бета. От чисто бета джерело. Давайте запустимо. Це світофільтр GS-19. От підношу його, і він бачить чисту бету. Бо в нас свинцем не замотані лічильники. От він вже 100 бета частинок зафіксував. Норма це до 30. От також от є ще бета від компаса Адріанова. Давайте покажу, як на нього реагує. От підносимо. От зразу більше 100 бета-частинок зафіксував. Ну, тут трошечки ще гами є в цьому компасу. Ну, все вам показав, як реагує на альфу, на бету і на гаму. Потім вимикаєте дозиметр ось так, щоб не сліти батарейки.
коли не користуєтеся. І ще можете кришку зафіксувати, ось тут викруткою, тут і болтик. Ось так закрутили, і ви вже його кришка не відкриється. Потрібно буде розкрутити. Ось так. От серійний номер цього приладу, зараз покажу. Є 1916. Абсолютно новий дозиметр, бачите, жодної царапинки немає, жодних потертостей. Ідеальний. Абсолютно новий. От, просто він модернізований, покращений. В ньому замінений детектор на альфа-чутливий для альфа, бета, гамма випромінювання. І тепер цей дозиметр став професійним. Ви тепер здатні знайти більшість джерел випромінювання радіації в побуті. А до цього він з заводу вийшов, він був сліпий повністю. Він тільки бачив гаму дуже великої сильної потужності, плотного, дуже густого потоку. І таких джерел дійсно в побуті тільки 1% з 100. Тому, можна сказати, він сліпий і був взагалі безкорисливий. А тепер ви з ним здатні зафіксувати навіть альфа-випромінення або дуже рідкий потік низької щільності бета-випромінювання. Також слабкий потік низької щільності гамма-випромінювання. От, навіть декілька альфа-частинок на сантиметр квадратний в хвилину ви зафіксуєте. І низькі енергії також він почав бачити. До цього він був сліпий, бо СБМ-20 лічильник, ну, нічого не бачить. Він альфа-випромінення взагалі не бачить. Бета-випромінення низьких енергій взагалі не бачить. Бета-випромінювання потоку низької щільності взагалі не бачить, гамма-випромінювання потоку низької щільності не бачить взагалі СБМ-20, також низькі енергії альфа, бета і гами він не бачить, він сліпий. А цей вже дозиметр, все це, що я перечислив, чудово фіксує, бачить, я вам щойно це показав. Так, ну все, коротку інструкцію провів, зрозуміло. За батарейки запам'ятайте. Дозиметр хоче 4,5 вольти. Це 3 батарейки по 1,5 вольта. Але якщо ви не знайдете таких в кіоску, вони називаються LR44, то беріть LR43 або будь-які інші, які помістяться сюди і не будуть там от, випадати, триматися. Але тоді потримайте пару діб, пару днів включеним дозиметр, просто от в такому стані, щоб цифри були, і хай так лежить. І вони розрядяться до 4,5 вольт, і все. Хватає їх надовго, реально дуже надовго, місяцями. Тому без проблем, і коштують вони копійки. До речі, якщо поставити 3 батарейки, будь-які, LR44 або інші, то вони також з заводу китайці йдуть з завищеною напругою, там більше ніж 1,5 вольти, тому їх також бажано розряджати приблизно один день. На один день залишаєте включеним дозиметр, от, і він розрядиться до 4,5 вольта. Можете заміряти, скільки там вольт, тоді у вас покази будуть дуже точні і не буде перевищення похибка електромагнітна на десь там від 5 до 20% похибка десь може бути. От, якщо у вас буде там більше 5 вольт, то похибка може бути і 40%. От, а якщо буде 4,5 вольта, він ідеально буде працювати, показувати. Все, всім до нових зустрічей.